закрутилось. Ярослав розповідає, його перший бій з проросійськими бойовиками відбувся вночі 20 квітня. Тоді бійці добровольчого українського корпусу отримали завдання звільнити від окупантів телевізійну вежу на горі Карачун поблизу Слов'янська, звідки поширювали ворожу пропаганду. Ярослав їхав за кермом автомобіля. Одна машина поїхала вперед, якби в розвідку. Три машини ми їхали ззаді. Ми втрачаємо видимість, ту машину не бачимо, що там поїхала перед нами. І просто тільки в поворот, і бачу, що за метрів 500 від нас дорога перегороджена бетонними блоками, мішками з піском. З одної сторони російський прапор, з другої сторони прапор десант. І тут долі секунди, дивлюся, наша перша машина стоїть в блокпосту їхньому, і її обступили хлопці. З автоматами у формі. Не вистачило нам трошки зброї, напевно, досвіду. У тому бою Ярослав втратив побратима, а сам підірвався на гранаті. Просто якийсь такий звук, тільки дзіньк, в голові дзінькнуло. Я впав і чую, щось гаряче тече мені по спині. Що це був ніч, це було холодно, я відчув, що щось гаряче по мені тече. І просто коли я впав, я взагалі думав, що мені відірвало руку. Просто от рука лежала коло мене, і я її взагалі не відчував. І я думаю, страшно, що тут. Я думав, десь отут відірвало. Я так бачу, що от лежить пальці. Я так беру за пальці і так помаленько веду догори. Думаю, в якому ж місці вона відірвана. Але просто так веду догори, але кажуть побратими, та ні, рука нормальна, рука. Рука ціла, я так раз рука ціла, а то просто від поранення в голову там пошкодило клітини, які відповідають за ліву сторону, і мені просто ліву сторону отак відняло. З поля бою пораненого Ярослава відніс побратим. Хлопець каже, коли лежав у машині, молився та думав про рідних. У мене вдома бабця 98 років. Зараз це було 7 років тому, то. Хай буде 91. Думаю, якщо мене не буде, хто ж її догляне. Якщо я лишився живий, значить ще маю щось в тому житті зробити. Як мінімум, то бабцю до смерті доглянути. Після поранення хлопця зробили декілька операцій. Одну з них у приватній клініці в Польщі. Там витягнули уламки гранати з мозку та встановили титанову сітку. Ярослав і досі проходить реабілітацію. Зараз займається армреслінгом. Бачу помаленький прогрес. Та воно мене радує. Є бажання жити і розвиватись. Я стремлюся до того, щоб я міг ще взяти в руки зброю і, якщо буде потрібно, щоб захищати свій дім, свою країну. На запитання, чи пішов би на війну знову, знаючи, що матиме інвалідність, Ярослав Антонюк відповідає. Звичайно, що пішов, то немає ніяких сумнівів, тому що захищати. Потрібно захищати свою державу, як не ми, то хто. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.